Мир вам! Бесіди про вічне на телеканалі «Родана», моє шанування усім, хто долучився сьогодні до нас. Будемо говорити про Пречисту Діву Марію і про свята, присвячені Ісусові Христові, які ми мали у серпні місяці. Цілих три спаси відзначають православні християни за час Успенського посту. Перший пов'язаний із поклонінням чесному Христу Господньому. Другий – це преображення Господнє. Ну а третій – спас на полотні. Свято на честь нерукотворного образу Ісуса Христа. Криворіжці в цей день вшановували особливу святиню, яка зберігається у Свято-Миколаївському храмі в Середмісті. Колись Бог сказав Мойсею, що людина не може побачити Бога і залишитись живою. І насправді, ніхто з тих, про кого ми читаємо у Старому Заповіті, не говорив із Творцем світу лицем до лиця. Син Божий зійшов із небес і прийняв людську подобу саме для того, щоб стати ближчим до людей. «Ми бачили славу Його», – напише Йоанн Богослов. Але все ж жоден з євангелістів не намалює нам словесного портрету Спасителя. Можливо, тому, що залишився фізичний портрет. Його отримав правитель сірійської Едеси Авгарь від самого Христа. Хворий на проказу цар послав у Палестину художника, щоб передав листа Месії та написав його портрет. Передання говорить, що коли митець не справився із завданням, Ісус Христос вирішив йому допомогти. Умився водою і витер лице рушником, і на полотні лишився його лик. Поглянувши на цей портрет, цар отримав зцілення, а пізніше апостол Фадей охрестив його та весь його дім. Благодарність царь Авгарь, цей убрус, цей плац із зображенням Христа Господа, взяв його в драгоценні серебряні різи і установив їх на городських вратах, щоб всі бачили лик этого великого учителя, целителя и Бога на земле. До середини 10 століття нерукотворний образ Ісуса Христа зберігався в Едесі. Під час війни з ромеями жителі Едеси були вимушені віддати святиню в обмін на мир. Так спас нерукотворний потрапив до Константинополя. Його викрали звідти хрестоносці у 1204 році. І святиня опинилася на заході. В нашому храмі, в нашому місті список з цього убруса, з цієї ікони на холсті, який нам передан для благочестивого поклонення і почитання із Ватикана. Сьогодні ми совершили перед цим образом благодарственную молитву, тому що ми понимаем и знаем, что образ нашего Господа каждый христианин носит в своем сердце. Останні 5 років день 29 серпня затьмарений Іловайською трагедією. В цей день загинула найбільша кількість бійців за весь час війни на Донбасі. Тож тепер цей день став ще й днем пам'яті загиблих захисників України. Православні криворіжці вшанували їхню пам'ять молитвою. Молимо, щоб Господь упокоїв у своїх райських обителях всіх наших воїнів, які полягли на полі брані за віру, за нашу батьківщину. І молимо, щоб їх жертва була повною, щоб більше не лилась кров, щоб зупинилась війна, щоб ми мирно жили на нашій землі. А їх подвиг нехай завжди звучить вдячністю в наших християнських серцях. Спас нерукотворний дає нам можливість бачити Бога. Бога, який є любов. Але і в людській подобі його лик може нас опалити, бо ми створені за образом і подобою Божою. І ці образ і подоба мають відбиватися в нас, щоб ми завжди пам'ятали, не зло перемагає зло, а тільки любов.
ранку свят, присвячених Спасителю світу, особливим сяйвом сяє Богородична Пасха, успіння Пресвятої Пречистої і Преблагословенної Діви Марії. Перехід у вічність Матері Божої став неабиякою подією і для апостолів, і для усіх поколінь християн. Наші предки не випадково присвятили успінню сотні храмів, десятки монастирів і усі три українських лаври, адже успіння Богородиці – це підтвердження перемоги життя над смертю. І по сьогодні при гробі Богоматері ніхто не плаче, а лише співають радісних пісень, перемагаючи страх смерті та втішаючись обіцянкою життя вічного. В усі часи люди були захоплені ідеєю залишити про себе пам'ять на цій землі, досягти слави, яка би гриміла в віках. Але найбільшої слави не тільки серед людського, а й серед ангельського світу зажила та, яка зовсім не прагнула слави. Вона з народження отримала особливе виховання. Вона з дитинства відчула бажання не віддалятися від Бога ні на мить. І їй була подарована особлива радість. Вона стала матір'ю самого Бога. Вона носила на руках і піклувалася про того, хто створив увесь світ. Тож і залишила землю вона по-особливому. Передання розповідає нам, як архангел Гавриїл попередив пречисту Діву Марію про її перехід у вічність. І як чудесно, з різних кінців світу були перенесені до Єрусалиму апостоли. І як усі учні Христові зібралися, щоб отримати від Матері Божої благословення і останні слова повчання. Горниця наповнилась фіміамом небесним, потому що явився сам Господь, явився з ангелами, явився з небожителями, патріархами і святими. В эту минуту Божія Матір мирно почила і уснула, і Господь взяв ее душу, с великой славой вознесся на небо. Та, яка тихо та неприкметно жила в цьому світі, стала царицею неба і землі. Через три дні після поховання апостоли виявили, що її гріб пустий. Божественний син воскресив свою пречисту матір, і вона явилася апостолам з обіцянкою ніколи не залишати учнів Христових. Згадуючи ті далекі від нас в часі події, сучасні християни так і співають на свято, що Діва Марія, народжуючи, зберегла дівоцтво, а в успінні не залишила світ. Численні християнські легенди по сьогодні розповідають, як Божа Матір ходить по світу, допомагаючи людям. Божа Матір прибуває з нами, невидима на цій землі, а особливо в тих містах, которые посвящены ей, особенно в этой обители и в этом созидающемся прекрасном соборе, в котором мы сегодня совершили благодарственную божественную литургию. Дай Бог, чтобы этот год, который мы еще до следующего успения проживем, чтобы действительно мы могли многое сделать и внешне, конечно, и внутренне, в своих сердцах, и пусть Матерь Божия славится в наших сердцах и на нашей земле. Успенський собор Криворізького чоловічого монастиря, попри те, що його будівництво ще не завершено, вже посів своє місце серед найкрасивіших будівель Криворіжжя. Над його внутрішнім оздобленням ще доведеться чимало потрудитись, але вже тепер він є безмовним проповідником надзвичайної події не тільки в житті Богоматері, а в житті цілого людства. Самим своїм існуванням, нагадуючи усім, що смерть для кожного – це лише сон, двері, відкриті до Царства Небесного. Відійшовши у вічність, пречиста Діва Марія стала царицею небесною. Але разом із тим вона не перестає бути ніжною матір'ю не тільки Синові Божому, а й кожній людині. Її турбота про людство відбилася у незлічених святих образах. Один із них – ікону, яка називається «Все цариця», Православна Церква вшановує в останній літній день. З'явилася ця ікона порівняно недавно, у 17 столітті. Належить вона до афонських святинь, але відома далеко за межами Святої Гори.
сестри. Саме перед нею моляться хворі на ракові захворювання, а також просять про захист від чаклунства та залежності від алкоголю і тютюну. Пантанаса. Саме так грецькою звучить назва цієї святої ікони. Ми говоримо «Всецариця», тобто цариця усіх – земних і небесних. І ангели, які стоять за троном Богоматері, ніби свідчать, що визнають її славетнішою від херувимів та серафимів. Перше диво від цієї ікони пов'язане із юнаком Чаклуном. Він прийшов до Ватопецької обителі, щоб перевірити свою магічну силу на святих іконах. Його зупинила Всецариця, яка спалахнула неземним світлом. Але Матір Божа не тільки зупинила хлопця, а перетворила його на богобоязну людину. Чимало чудес і в останні роки звершується по молитвах перед цією іконою як у Греції, так і в Росії, Сербії та Україні. Перед нею просять захисту від чаклунства, від алкогольної та наркотичної залежності, від страшних ракових захворювань. І в моїй житті мать имела можливість цю страшну болезнь перенести. Но когда мы, дети, собирались возле неё, когда открывали акафист Всецарицы, когда начинали читать, то она всегда нам говорила в свидетельство того, что Царица Небесная помогает, поддерживает, что мне боль от меня отступает, что мне хочется жить и быть рядышком с вами. Літопис зцілень по молитвах перед чудотворним образом Всецариці постійно поповнюється все новими і новими свідченнями допомоги тим, хто вже не сподівався на допомогу. Книги запису чудес ведуться у багатьох храмах і монастирях, де є списки чудотворного афонського образу. Медикам Криворізького онкодиспансеру та настоятелю лікарняного храму, освяченого на честь ікони Божої Матері Всецариці, теж є що додати до цих дивовижних оповідань. Бо Діва Марія зглянулась на прохання не одного криворіжця. Отримавши зцілення, вони і самі не відходять від храму, і своїх дітей навчають любові до Богоматері. Вона повнота всього, всієї нашої святої віри. І якщо ми призовемо її во всіх обстоятельствах нашої житті, Матір Божа, спаси нас, вона прийде нам на допомогу, вона умолить сина свого, і він обов'язково услышить її і дасть нам просимое, як ми і желали у Цариці Небесної. Амінь. Християни вірять, що життя не завершується тут на землі. Смерть лише відкриває людині двері у вічність. І чекаючи на праведний суд Божий, який нікого не омине, і тут сподіваються на милість Цариці Небесної. Не випадково ж у церковних піснеспівах образ Всецариці називають радостотворним. Цієї вічної радості і ждуть від матері усього людства її нерозумні діти. Напевне, найтяжчими останні дні Успенського посту виявилися для Борисоглібської парафії, що на Інгульці. Рано вранці 25 серпня у храмі розгорілася пожежа. До ранкової служби від гарної дерев'яної церквиці лишилися самі головешки. Слідство триває, причини займання ще встановлюються, а парафіяни з самого моменту трагедії не опускають рук. Працюють на пожарищі і планують будувати новий храм. Але щоб його звести, їм знадобиться допомога усіх небайдужих. Ось таким лишився храм Бориса та Гліба у Руданівських архівах. Ці кадри відзняті в травні поточного року, коли Борисоглібська парафія відзначала своє престольне свято. Храм був закладений за 5 років перед цим, навесні 2014-го. Його збудували всього лиш за один сезон. Для парафії він став справжнім домом. Приход наш дуже, так сказати, разнообразний.
Сюда основная масса прихода пришла из старого храма, который попал под снос, когда Ингок расширял свои мощности. Вот. А потом уже, так сказать, этот храм пополнился новыми людьми. Нас очень радовало, что в последнее время было очень много молодых людей с детками, с семьями. Я думаю, что это заслуга именно нашего настоятеля, то, что церковь пополнялась молодыми людьми. Вот, я живу молодыми семьями. Я бы не сказала, что приход у нас очень большой, но я считаю, что в какой-то степени дружный. Вот, и помогали друг другу всегда, и материально, и физически помощь оказывали. Насправді, храм тішив не тільки парафіян. Думку про те, що незвична для Криворіжжя архітектура прикрашає місто, висловлювали і далекі від віри люди. П'ятирічні труди багатьох людей вогонь знищив за якихось 2 години. Нам позвонив сторож, це було около 4 часов ночі. Вот, начало 5-го, наверное. Мы, естественно, все бросили, прибежали. Мы тут недалеко живем, близко. Прибежали, но когда мы прибежали, к сожалению, мы уже не могли даже в храм зайти. Вот, батюшка открыл дверь боковую, оттуда пламя. Вот, и мы только стояли и смотрели, как горит храм. Понад 4 тисячі переглядів зібрало на Ютубі відео пожежі, яке відзняли очевидці. На ньому видно, як вогнеборці намагалися врятувати святиню. Вогнем було охоплено близько 100 квадратних метрів загальної площі, знищено майно та конструкції храму. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Для ліквідації пожежі було задіяно 11 осіб особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Неможливо собі навіть уявити почуття людей, які прийшли на святкове недільне богослужіння і замість храму, який з любов'ю плекали кілька років, побачили самі руїни. Многі люди йшли на службу, мабуть, збиралися своїми мислями і навіть не звертали увагу, що відбувається іздалі. Заходили, хрестились, і хтось, кому-то становилось дуже плохо, хтось падав на колені, хтось ридав. Тому реакція була дуже різна. Але у всіх, звісно, це була велика біль. От, сльози люди, звісно, проливали, тому що это была шоковая ситуация. Люди пришли к 8 часам на божественную литургию, на богослужение. В принципе, уже храма практически не было. Он уже догорал. Это было очень тяжелое зрелище. Скільки бабушек, дедушек осталось? Вот так, прихожан, які приходили сюди, хоч яка-то в житті радість була. Ну, так взяли, осталось ні з чим. Всі 5 лет это был наш дом. Вот. И вот сегодня мы остались, можно сказать, бомжами. Ну, это просто не укладывается в голове, что этого просто сейчас нет. Мы понимаем, что главное сейчас не впасть в отчаяние от происшедшего, не опустить руки, но, честно говоря, сердце, конечно, порвано. Спеціалісти ще розбираються з тим, що могло спричинити цю пожежу. Свої версії висловлюють і парафіяни, та місцеві жителі. Хтось розповідає про таємничого юнака з рюкзаком, який ходив вночі навколо храму. Хтось говорить про миготіння світла у самому храмі та сусідніх будинках і винуватить електрику. Втім, яку би причину трагедії не виявило слідство, парафії доведеться починати будівництво спочатку. Я думаю, що відсутствие храму – це не значить відсутствие церкви. Церкви ми, я думаю, сохраним. Храму тут бути, він тут є, тут ангели поки совершають богослужіння. Вот, ну, храм здесь быть, он будет, здесь будет прославляться все равно имя Божье. И я думаю, что пройдет время, и здесь будет еще больше слава Божья на этом месте, чем была. Першим богослужінням на пожарищі став подячний молебень Богові. Вогнеборцям вдалося врятувати приміщення недобудованої недільної школи. Саме там тепер тимчасово будуть проходити служби. Отець Антоній закликає своїх парафіян не відчаюватись і молитись. Просить молитов і посильної допомоги і у всіх небайдужих до долі Борисоглібського храму людей. Це все, що ми підготували для вас сьогодні. До завершення нашої передачі «Лічені хвилини» і мені залишається тільки попрощатися з вами і побажати усім миру, злагоди і любові. Ангела всім хранителя!